Ну, заходьте, заходьте. Ну, здравствуйте, здравствуйте. Так, здравствуйте. Все, начинать. Я снимаю, по крайней мере, уже. Колят, колят, колядую, ваши гроши добре, чую. Смак цукерок пирога, так. Подавайте п'ятока. Сніг на землю пада тихо, на душі велика втіха, Віфлеємська зірка сяє. Сяє. Я колядку цю не знаю. Віфлеємська зірка сяє і Ісуса прославляє. О. Пісня. Землю юдейську нічка вкриває, сном благодатним світ спочиває. Лиш убогі пастушки, пастушки стада свого берегли, стерегли. Тут імангел ся являє і таку вість возвіщає. Спас прийшов, він з діви возродився і в яслах положився. Тут в місті Віфлієм, він з діви возродився і в яслах положився. Тут в місті Віфлієм, в яслах знаходять Боже дитятко, бідне, покірне, мов янгорятко. Розчувствовалась. І в ньому Бога познають, Божу честь йому віддають. О, владико Христе Боже, ми приносимо все, що можемо. В дар тобі, зволь дари ці прийняти, ми тя будемо вихваляти тут і там, в небесах. Зволь дари ці прийняти, ми тя будемо вихваляти тут і там, в небесах. Я заграла на дуду, заспівала коляду. Так. А тепер стаю зітхаю, на гостиничка чекаю. Виноси пережичок. Так. Сторби. Ого, сторби. Я тобі казала. Та положи в мішечок. Давай, мішечок, пережичок, давай. Курсі ці правильно я роблю. Ага. Тобі раз. Ой, дякую, хазяй. Да, тільки пережичків немає ще. Не баша кинути. Невеличка компенсація. Нема за що. Ну що? Молодці. Привіт. Привіт. Да.